п'ятий вечора оглядаємо важливі події понеділка. Це СТН у студії Лілія Гулей. І ось про що розкажемо зокрема. Вибухівка на вікні. Хто і для чого хотів підірвати офіс партії «Національний корпус»? Пожежа на суконній фабриці у Березані. Горять склади з готовою продукцією. Чи є постраждалі? Ворог в тилу. Протестні акції в Україні організовують російські засланці та експолітики режиму Януковича. Заява СБУ. Отруєні змії у столиці. Від початку травня двоє покусаних. Як уберегтися від небезпечних плазунів? Вибуховий пристрій, виявлений на вікні центрального офісу партії «Національний корпус», був зроблений з тротилової шашки, але не був під'єднаний до таймера. Про це розповів речник Нацполіції Ярослав Тракало, повідомляє «Українська правда». Саморобний пристрій знешкодили і відправили на експертизу. Постраждалих немає, евакуацію проводили лише частково. Наразі правоохоронці шукають осіб причетних до цієї події. Нагадаємо, підозрілий предмет, прикріплений скотчем до вікна, вранці помітили активісти «Національного корпусу». Увидел, что на окне предмет, похожий на взрывное устройство. Вызвали полицию, своими силами, так сказать, оцепление сделали. Полиция приехала быстро, в принципе. В течение там, 50 минут выглядело, как муляж взрывного устройства. То есть, да, сразу заподозрил. Представники партії «Національний корпус» припускають, що їм хотіли помститися за те, що вони не пускали 9 травня проросійських ватажків на акції до Києва. Масштабна пожежа у Березані на Київщині. Як повідомляє прес-служба ДСНС, зайнялася вже готова продукція. А це ковдри, пледи, тощо. Вогонь охопив площу у 800 квадратних метрів. І є загроза розповсюдження полум'я на інші складські приміщення, розташовані поруч. Пожежу гасять півтора десятка спецмашин, задіяні додаткові сили рятувальників з кількох районів Київської області. Постраждалих, за попередніми даними, немає. До подій на передовій. За минулу добу шестеро українських бійців дістали поранення внаслідок ворожих обстрілів в Авдіївці, Донецького напрямку та у Водяному Маріупольського. Одна з поранених – жінка, військовий, у тяжкому стані. Окупанти активно застосовують заборонену Мінськими угодами зброю, важку артилерію, танки, міномети та гранатомети. Противник неодноразово застосовував міномети і танк під Горлівкою. Це Зайцеве та Верхньоторецьке під Авдіївкою та Кам'янкою. При цьому було випущено понад 140 мін та більше 10 танкових снарядів. За проплаченими протестними акціями в Україні стоять росіяни, а також експолітики-втікачі – Віталій Захарченко, Сергій Курченко та Микола Азаров. Про це сьогодні на брифінгу повідомив голова СБУ Василь Грицак. За його словами, лише у столиці працюють близько 40 організаторів таких заходів. Вдалося ідентифікувати майже 5 тисяч осіб постійних учасників акції протесту. Мета таких заходів – дестабілізувати ситуацію та дискредитувати Україну. Одним з ініціаторів називають лідера організації «Наш ДАК» Миколу Дульського, який нині переховується в Москві. А ще, з'ясувала СБУ, гроші для протестів, зокрема у Рівному, передавав Комітет порятунку України, очолюваний екс-прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Через кур'єра Дульським було передано для організаторів цієї акції 4 тисячі доларів США. Крім цього, за участь в цій акції студенти отримали по 200 гривень за особу. Людина під час допиту напряму вказує, хто дає гроші, хто стоїть за цими акціями. Називається напряму Захарченко, Курченко, Комітет визволення України, Азаров і таке інше. Так він каже, Дульський сказав мені, я труса всіми, і з кого струшу бабки, оті акції проводимо. Отруєні змії у Києві. Вже два випадки укусів отруйними плазунами зафіксували у столиці від початку травня. Як діяти, якщо натрапити на гадюку, і що робити, якщо змія таки вкусила? Катерина Бенько розкаже. Травневі свята обернулися для Антона неприємним інцидентом. Хлопець був на кладовищі, коли його вкусила гадюка. Проходя мимо таких от кущей, получается, почувствовал, что что-то меня цепануло за ногу. Я даже не сразу понял, что это змія. Естественно, немного растерялся. Ну, она была длинная, почти метровая. Ну, быстро уползла в кусты. Уже за кілька годин хлопець відчув нудоту. У нього підвищилася температура. З такими симптомами Антона відвезли до лікарні швидкої допомоги. Поступив зі скаргами на слабкість, головокружіння, болі у верхній кінцівці, вказівний палець його укус був.
Укуси гадюки не смертельні, але якщо зволікати з медичною допомогою, можуть призвести до тяжких наслідків, попереджають медики. Бувають і септичні стани, і буває, що навіть і до гангрени доходять. Зазвичай укушених зміями виписують з лікарні після курсу антибіотиків за кілька днів. ДСНСники своєю чергою попереджають, аби вберегтися від плазунів, не треба їх провокувати. Змія кусає тільки в тому випадку, якщо вона захищається. Якщо ж ви її побезпокоїли, вона попытається уползти. Перед укусом вона буде шипіти, вона звернеться в таку спіраль своєобразну, приготовиться к прыжку. Ісходя із цього, ви повинні це все замічати і не трогати їх, і не беспокоїти. Якщо змія вже вкусила, необхідно діяти швидко, перев'язати рану джгутом та негайно звернутися до лікарні. Все це треба зробити максимум за годину, попереджають медики. Багато гадюк мешкають в Голосіївському та Святошинському лісопарках, а також в районі озер вздовж проспекту Перемоги біля берегів Дніпра і Десенки. Катерина Банько, Олексій Бережний, Володимир Плішаков, телеканал Київ. На Хрещатику розбирають євромістечко, облаштоване до Євробачення. На демонтаж сцени піде кілька днів, тож рух головною вулицею столиці буде перекритий щонайменше до 18 травня. А от біля метро Лівобережна вже відновили рух автотранспорту, вільно курсують тролейбуси. По вулиці митрополита Шептицького огородження повністю демонтували, повідомляють у КП «Київдорсервіс». Відновили і рух автобусів маршрутів номер 46 і 70 за звичними схемами, адже на час проведення конкурсу вони курсували без заїзду до станції метро Лівобережна. Відпустили під особисте зобов'язання. Затриманого пранкера Віталія Садюка, що на увесь світ показав у своїй сідниці під час виступу Джамали на Євробаченні, звільнили з-під варти. Таке рішення ухвалив Дніпровський райсуд Києва. Бо Кримінальний кодекс України не передбачає покарання у вигляді позбавлення волі за статтею, під яку потрапляє за своє безчинство Садюк. Отже, його зобов'язали приходити за кожною вимогою до суду і поліції, повідомляти про зміну місця проживання, здати на збереження паспорти для виїзду за кордон. Зобов'язання діятимуть до 12 липня цього року. Ось такі події цього часу. Наступний випуск СТН дивіться о 19:00. Наразі про спортивні події розповість Роман Сагай, а опісля дивіться і беріть участь у прямому ефірі програми «У центрі уваги». Ми вітання. Настав час новин спорту. Поєдинок реванш між Володимиром Кличком та Ентоні Джошуа може відбутися у Кардіфі наприкінці жовтня. Про це повідомив промоутер британського боксера Еді Хірн. Менеджер зізнався, що розглядає інші варіанти, якщо у столиці Уельсу організувати бій не вдасться. Напередодні у щасливому, що під Києвом, відбулися вирішальні матчі фінального турніру проекту масового футболу «Давай грай». Після групового етапу команди у двох вікових категоріях розіграли призові місця. Так, у групі U10 перемогу дістав «Спортресурс». У фіналі львівська команда з рахунком 4-1 була сильнішою від краматорської «Стріли». У віковій категорії U12 кубок над головою підняла команда «Квадрат». У фіналі львів'яни здолали з рахунком 3-2 краматорчан із «Блек Стар». Аби особисто вручити кубки переможцям, на церемонії нагородження побували футболісти «Шахтаря» Тарас Степаненко та Максим Малишев. З їхніх рук пам'ятні призи отримали всі учасники фіналу. Хотел бы призвать вот, Федерацию футбола Украины, премьер-лигу, клубы профессиональные, чтобы они вот, объединились вокруг этого проекта. И все вместе мы должны вот, поднимать массовый футбол. Потому что, знаете, когда вот, сегодня смотришь на стадионы, когда приходят по 1500 человек, это же получается у нас просто системная проблема. Збірна України з художньої гімнастики вирушає підкорювати Європу. Сьогодні підопічні Ірини Дерюгіної провели у спорткомплексі «Атлет» заключне тренування перед відльотом до Угорщини, де з 19 по 21 травня і відбудеться континентальна першість. У Будапешті українські грації будуть представлені юніорською збірною у групових вправах, а також три українські гімнастки будуть підкорювати європейську публіку на турнірі з багатоборства. Це Єва Мелещук, найдосвідченіша граця Вікторія Мазур та майбутнє української художньої гімнастики Олена Дяченко. Вирушить наша збірна до Угорщини вже завтра, 16 травня. Я перший рік перейшла з юніорів на сеньори і прямо одразу таку відповідальність дали. Я дуже постараюсь зробити все можливе від мене, що від мене залежить.
чтобы все получилось. Много работаю, стараюсь. На этом чемпионате Европы впервые будет такое ноу-хау. Это то, что индивидуальное плюс групповое является командный зачет. Сейчас одна потеря и 4 балла минус сразу. Очень-очень больно получается. На цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!